У владі задумались над тим, як терміново зменшити кількість засуджених, що перебувають у тюрмах та обвинувачених у слідчих ізоляторах. Усе через коронавірус. Деякі західні країни, зокрема Франція та США, вже випустили за ґрат тисячі людей, щоб зменшити поширення вірусу. Мотивація дуже проста. Тюремна медицина точно не витримає спалаху хвороби. Яким же може бути рішення у нас? Масового звільнення засуджених не буде. Міністр юстиції каже, у засуджених просто немає грошей, аби прогодувати себе на волі в карантині. Тож, імовірніше за все, масове звільнення таких людей лише погіршило і епідеміологічну, і криміногенну ситуацію. Тож, поки можуть амністувати лише 1000 засуджених, не більше, та ще змінити законодавство, щоб зменшити кількість тих, кого направляють до СІЗО. Однак питання про загрозу поширення вірусу в тюрмах і про зростання злочинності в умовах кризи залишається відкритим. І це тема для нашої наступної розмови з Анною Маляр, юристом-кримінологом. Вона на зв'язку з подробицями тижня. Пані Аня, я, як завжди, радий вас вітати. Дякую, що долучаєтесь до ефіру. Як ви ставитесь до ініціатив щодо звільнення частини засуджених та зменшення кількості людей у слідчих ізоляторах через погрозу поширення вірусу? От чи правильно робити такі речі? Та чи правий міністр юстиції, коли стверджує, що можна вибрати таких обвинувачених і засуджених, яких справді безпечно тримати не за ґратами? Потрібно розділити цю проблему і чесно зізнатися, що навіть без коронавірусу наші засуджені знаходяться у абсолютно нелюдських умовах, і це треба виправляти. Тепер, що стосується загрози поширення епідемії. Це не повинен бути приводом для того, щоб звільняти людей, які вчинили злочини. Тому що закон передбачає чітко підстави, за яких можна звільняти таку людину. Якщо ми, у приклад, ставимо Америку чи Францію, ми повинні розуміти, що там інша система тримання людей у місцях несвободи. Скажімо, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, там є різні рівні складності, якщо так можна сказати, в яких перебувають люди, і там є рівень, на якому засуджений вважається вже практично людиною, яка виправилася, його вже можна випускати. У нас такої системи немає. Тому я би не стала це порівнювати. Це по-перше. По-друге, нехай пенітенціарна система подбає, щоб нормально лікувати цих людей, які, не дай Боже, там захворіють. І нехай не перекладають це на всіх інших. Зрозуміло. Дивіться, представники поліції стверджують, що від початку карантину кількість злочинів зменшилась на третину. От чи вірите ви у таку статистику? І якщо це, звісно, правда, то як довго ще злочинність може перебувати на такому зменшеному рівні з огляду на зростання безробіття та безгрошів'я в нашій країні? Це тільки на час карантину? Я вам більше скажу, на світовому конгресі кримінологів підтвердили, що взагалом по світу формально злочинність нібито зменшується. Але насправді це є такий самообман, тому що сучасні злочинці переважно переміщаються в інтернет. І, на жаль, статистика така. Злочини, які вчиняються там, менше 1% доходять до вироку судів. Тому там дуже вигідно вчиняти ці злочини. Що стосується України, оцих 30%, за які ви питаєте, дійсно, перший ефект карантину, коли ще злочинці не встигли прилаштуватися під нові умови, справді такий. Чому? Тому що більшість жертв поки що сидить вдома, і квартири, які можна було обкрадати, так зараз зайняті людьми. Тобто ускладнилася ситуація для самих злочинців. Але повірте, що це ненадовго. Чому? Тому що злочинність, по-перше, дуже швидко прилаштовується під нові умови і просто з'являються навіть нові види злочинів, яких раніше не було. А по-друге, кількість людей, які стануть на злочинний шлях, на жаль, після карантину збільшиться. Ми пам'ятаємо з вами ефект економічної кризи 2014 року, коли люди залишалися без роботи. Зараз буде той самий ефект. Зараз люди значно швидше не тільки без роботи залишаться. Зараз люди через підвищення цін у магазинах, скажімо, і без їжі залишаться дуже швидко. Тому повірте, що злочинність буде зростати, і, на жаль, це буде дуже ганебна для країни злочинність, тому що люди будуть красти елементарно продукти харчування.
Тобто, сказаного вами вище, я можу зробити логічний висновок, що якщо економічна криза через коронавірус буде справді безпрецедентно глибокою, ну це пророкують деякі експерти, то вже скоро звичайним законослухняним громадянам доведеться думати про те, як без допомоги держави захищати себе, своє майно від злочинних посягань. Правильно? Що б ви вже могли порадити людям, щоб підготуватися до можливого спалаху злочинності? Абсолютно вірно. Більше того, це єдина гіпотеза злочинності, яка математично підтверджена. Економічна криза дійсно призводить до зростання майнових злочинів та вуличної злочинності. І дійсно люди повинні бути до цього готові. Насамперед, це ті люди, які проживають в приватних будинках, тому що зграя злочинців простіше буде туди проникнути, зрозуміло. Але люди, які в багатоквартирних будинках проживають, також повинні дбати про свою безпеку. Насправді це дуже прості поради. По-перше, не виставляйте на показ свій майновий стан. Тому що на сьогодні, оце, знаєте, свято пихи таке, яке відбувається в соцмережах, коли людина виставляє власну квартиру, в якій дуже просто злочинцю зорієнтуватися навіть по тих фотографіях. Виставляє все, що вона купила, по чому можна зрозуміти її достаток. От не треба демонструвати свій достаток. По-друге, якщо ми говоримо про темну пору часу, коли найбільше вчиняється вуличних злочинів, то потрібно самому дбати про свою безпеку. Не ходити самому, не носити на собі предмети розкоші. Але, знаєте, зараз таким предметом розкоші, я перепрошую, вже будуть продукти харчування. Тому що вже пішли перші випадки, коли у людей на вулицях просто вихоплюють сумку з продуктами. Тому потрібно знаходити людей, сусідів, родичів, які просто вас проведуть, якщо вам конче потрібно ввечері десь іти, особливо там темними вулицями, скажімо. Пані Анно, у нас обмаль часу, давайте швиденько пройдемо ще по одному питанню. Одне з рішень, яке пропонується для прийняття Верховною Радою, збільшення повноважень Нацгвардії. Зокрема, пропонується надати нацгвардійцям право проводити особистий огляд, огляд речей, складати протоколи про правопорушення. Як ви вважаєте, варто зараз ухвалювати такі рішення, та чи допоможе це контролювати ситуацію? На жаль, у вас менше хвилини. Прошу. А це порушить баланс повноважень силових структур, з якими вже погоджується суспільство, тобто з тими повноваженнями, які є. Збільшувати їх дуже небезпечно. І потрібно чітко розуміти, якщо Національній гвардії не вистачає повноважень, припустимо, їх не вистачає, тоді їх треба давати, орієнтуючись на конкретну територію. Скажімо, це зона бойових дій, якщо вони там беруть участь, нехай в них там будуть широкі повноваження. Або певним часом, якщо це надзвичайний стан, от протягом надзвичайного стану, можливо, поліція не впорається, тоді можна розширювати повноваження. Але якщо ми говоримо про щоденне наше буття, цього робити не можна, тому що тоді Україна просто перетвориться на поліцейську державу. Я дякую вам за ці відповіді. Як завжди, дуже радий вас бачити, хоча б отак віртуально. Анна Малєр, юрист-кримінолог, була на зв'язку з нашою студією.